Лупа псує вам життя? Так трапилось і мого друга, досить відомої персони. Давайте подивимось. Привіт, Дарочка. Зачекався тебе. Боже, яка яскрава сорочка. А, слухай, а чого це ти проігнорував дрес-код і прийшов у кольоровому? Та вона і так пускається на мене. Ну, зараз побачимо, що пустить тобі. Самовпевнений хлопчик. Бачиш, всі в чорному. Здравствуйте, проходіть, будь ласка. Дякую. Дякую. Подождіть. Ми разом. Извините, я пропустить вас не могу. Почему? Потому что вы одеты не по дресс-коду, извините. Ну, перестаньте, мы разом пришли. Чекайте, это же мистер Украина. Такий красунчик, як он я не пропустить? Он одет не по дресс-коду, извините, я пропустить вас не могу. Прошу прощения. Вы серьезно? Извините, я пропустить вас не могу. Я чекатиму. Доброе, Олечка. Вы серьезно? Да. Правила є правила. Добре, кличте адміністрацію. Кличте адміністрацію, зараз будемо говорити. Без поняття. Да. Ось така майже таємнича історія. Проблема у цієї відомої персони пов'язана з Лупою, через яку він не зміг вдягнути чорне вбрання. Перш ніж ми будемо вирішувати цю проблему, я пропоную вам здогадатися, що це за чоловік? Хто це може бути? Можливо, це Микола Тищенко? Як ви полюбляєте цього персонажа, але ні! Може, ще версії дівчата? Перший ряд, будь ласка, передайте мікрофон. А може, Гриша Решетник? Теж ні. В мене є підказочки. Він був коханим української співачки Альоші у неї в кліпі. Але сам і досі не одружений. І одразу рука пішла вверх. Другий ряд, будь ласка, передайте. Може, це Влад Дарвін? Ні, це не він. Так, вам потрібна ще підказка. Його напарником під час гри в одній зі стрічок був собака. Так, так, так. Передавайте мікрофон. Може бути, це серіал про Мухтара і Богдан Юсипчук? Нарешті! Так, це він, Богдан Юсипчук. А я розумію, чому ви не одразу здогадалися. Ви, напевно, як і я, не могли припустити, що в нього є така проблема. Зараз ми з'ясуємо все у нього. Зустрічайте, красень, холостяк Богдан Юсипчук. Порушник дрес-коду. Слухай, тут дівчата такі діфірамби тобі співали. Хочуть заміж. Не знаю, що сказати насправді. Поки я не позбудуся Лупи, ніякого заміж не буде, тому... Бачите, який зв'язок. Я себе дуже незручно почуваю, тому що насправді не хотів признаватись про цю проблему. Ну, це настільки розповсюджена проблема, правда? У мене ніколи цього не було, але постійні зйомки, постійно, ну, стрес для волосся. І з'явилася Лупа. Я не зміг вдягнути чорне, я думав, що мене пропустять, але перший раз ще мене не пустило клуб по такій причині. І ще ти підвів, можна сказати, Ольгу Сумську, ну, тому що вона розраховувала, що такий красень з нею зайде. Дивись на дівчат, закохані очі, ніхто не вірить, що в тебе є Лупа, думає, щось вигадує. Давай проведемо тест на Лупу. Вдягай і так, знаєш, потряси зачіскою. Ну що, пробуємо? Да. Назад голову відхили, отак. Ну є проблема. Є. Є. А ти якось боровся з Лупою? Може, якісь розрекламовані засоби? Я користувався цим цілий місяць, на мене це не діє. Тому я дуже сподіваюся, що тут щось поможе. В мене прекрасний сюрприз для Богдана. Я впевнена, що він зрадіє і переконана, що ця досвідчена людина допоможе вирішити проблему. Зустрічайте, Ольга Сумська! Мій красунчику. Дякую, моя дорогенька. Дякую, що прийшла. Привіт, друзі. Я буду робити масочку проти Лупи. Так, це якась підстава чи що? Розкажіть, я теж не косметолог. Оля досвідчена майстриня домашньої косметології. Богданчику, мені зрозумілі твої побоювання, але довірся мені. Олю, а ти перевіряла ефективність цієї маски? Ну, ти ж знаєш, я завжди приходжу з досконалими рецептами. Знаю. Я мушу сказати, що Лупа періодично буває у всіх. Ну, у мене була. Звичайно, і у мене вона була. До того ж, у акторів це постійна проблема. Адже вони весь час перебувають у стресі.
Тож тільки ця масочка мене завжди рятує. Я переходжу до справи, щоб врятувати нашого Богданчика. Отже, нам потрібні будуть такі інгредієнти для чудової масочки проти лупи, деревій, корінь алтея, крохмаль, сметана, оливкова олійка, яблучний оцет та ефірна олійка жасмину. Деревій та корінь алтея ми змішуємо в рівних частинах. Одна столова ложечка, ну наразі у мене дві, бо це як чайна ложечка. Беремо корінь алтея. Теж одну столову ложечку. Насій кореню алтея надає регенерації волосся, зволожує волосся, зволожує шкіру, знімає запалення і подразнення. Він добре себе зарекомендував як засіб від надмірної сухості шкіри. Корінь алтея зміцнює волосся і стимулює ріст волосся. Зараз, Наєчка, мені потрібно взяти окріп. Я знаю, що окріп у тебе є на кухні. Є. Ось він. І заливаю. Ось така кількість водички нас абсолютно влаштує. Суміш має настоятися 25-30 хвилин. Богданчик, ти джентльмен? Так, звичайно. Давай, віднеси, будь ласка, на кухню. Скільки, до речі, треба робити це раз? Потрібно зробити 5 таких масочок. От ви миєте, скажімо, голову і робите масочку. Так, це кропіткий процес. Але ви побачите колосальний ефект. Волосся буде живе, блискуче і ніякої лупи, Богданчику. Після першого разу ви вже помітите результат. Ви будете повністю мені наносити на всю голову? На все тіло. На все тіло? Ми з задоволенням це зробимо, так, дівчата? Оля, ну чесно скажу, я щось дуже сумніваюся. Точно залишиться волосся на місці, я не стану лисим. Я беру відповідальність на себе. Звичайно, ми не будемо чекати півгодини. Я вже підготувала готовий проціджений настій. Сюди ми додаємо одну чайну ложечку крохмалю. Крохмаль нормалізує роботу сальних залоз та робить волосся м'яким та слухняним. І розмішуємо. Угу. Давай, Богданчик, працюй. Чайну ложечку. А воно не буде як кисіль? Це ж нормально для масочки, щоб воно схопилося, а не розтіклося по всьому тілу. Я пам'ятаю, якісь моменти з дитинства теж готували кисіль. Кисіль був смачний, що з цим буде? Зараз побачимо, що далі робимо. Ставлю на плиточку, додаю столову ложечку яблучного оцету, роблю трошечки менше вогонь. Кисель ми все ж таки зваримо, так? Маю надію. І одну столову ложечку сметанки. Люблю сметану, там багато вітамінів, там білок, я їм з усім. Як справжній котик. Розмішуємо ретельненько і додаємо одну чайну ложечку оливкової олії. А ще 5-6 крапель ефірної олії жасмину. Відкоркуємо мені. Достатньо. Ретельно, знову ж таки, перемішуємо. А поки Оля готує маску для волосся, є час насолодитися корисним та ароматним чаєм з квітів глоду. Традиційно він володіє неймовірним смаком і цілим списком корисних властивостей. Він може нормалізувати роботу серця і зміцнити судини. А смак неперевершений. Ну, нарешті, мої улюблені настої трав у тебе на гостинному столі. Дякую, дорогенька. Збуваються мрії. А смак? Я не можу байдуже пройти тих бабусь, які продають оці дорогоцінні збори. І сама їх збираю, коли їду в Карпати. О, ти на мене дивишся? Я дивлюся, як згадую, як ми знімалися з Олечкою в фільмі «Тіні незабутих предків». Мені цей чай дуже нагадує той чай, який ми пили тоді в Карпатах. І разом з тим ми розмовляли про чехлонів, про мульфарів. І Оля це все мішає, щось вона там додає. Можливо, це не скільки від лупи, скільки якесь приворотне зілля. Я не знаю, якщо я когось полюблю після сьогоднішнього ефіру, дівчатка. Як в народі кажуть, давно пора. А я думаю, ще погуляй. Правда, дівчат? Бісики ж в очах. Ну, який з нього ще чоловік? Сучасні жінки можуть і не знищувати оцих бісиків в очах. Треба просто знайти таку саму жінку. Правда, Богдан? Напевно, правда. Я не знаю. Це непросто. Практично на ваших очах все загусло. Готово! Виключаємо. Дякую. Богданчичок, аромат божественний. Нюхни. Дійсно, пахне дуже класно. Я не знаю, що буде після того, як мені нанесуть його. Як правильно наносити? Цю маску треба наносити теплою. Можна навіть на сухе волосся. Дивись, для того, щоб не замурзикався... Підтримайте Богдана!
Уяви собі, що ти вдома. Сам хочеш нанести масочку? Я не знаю, Олечка, як краще. Чи може я це зроблю? Мені було б приємніше, щоб, звичайно, не я це робив. Ну так знімай рукавички. Я вдома роблю це без рукавичок, в домашньому халатику, якийсь такий старенький халатичок, що Борисюк не бачить мене. І тихесенько наношу собі. Так, нахиляйся, не бійся. Я втираю коріння. Накриваю. Вдома не обов'язково вкривати голову. Маска має бути на волосі, на шкірі. Але тут, щоб не забруднити одяг, ми отаким чином допомагаємо. Робимо тюрбанчик. Ну дай я помилуюсь. Боже, це ж Сулейман. Дивіться, в юності. Мій володарю. Будуть в тебе нові ролі, я тобі кажу. Будуть. Олю, скільки часу тримати? Півгодини ми тримаємо нашу масочку. Потім Богдан змиє маску і вже повернеться до нас з волоссям. Я сподіваюся, і без них. Я сподіваюся, дуже хвилююсь за результат. Щасти тобі, Богданчику. Півгодини тримав Богдан маску на волосі, і ось він повертається. Вау, Богданчик, ну все гаразд. Трішки ще вологе, треба підсушити. Трішки. Будь ласочка. Ми допомагаємо тобі. Ну все. І ми повторюємо тестування. На піджаку? Точно. А як в тебе, до речі, відчуття? Розповідай, я поки принесу піджак. Приємніше і комфортніше. Зараз я тобі допоможу. Вау, ну це сьогодні ти тут розкошуєш просто. Пробувати знову? А ми з обох сторін! З обох сторін вже так, знаєш, сміливо. І? Після першої масочки вже є результат. Точно. Супер, тепер це все запам'ятати. А як довго можна таку маску зберігати? Можна зберігати в холодильнику 3-4 дні. Олечко, Надечко, дякую вам велике. Дякую велике, що підтримку я звідти відчував. Відчував підтримку звідусіль красивих жінок справа зліва, ззаду навіть. От, тому вдячний всім величезно. Тепер я буду вдягати чорний одяг, чорний піджак набагато сміливі. Частіше, набагато сміливіше. Обіцяю тобі наступний раз, що мене пустять.